За мир, за спокій. Ми за мир у нашій країні. Рівненські мами проти війни. Ми не хочемо війни, ми хочемо жити в мирній країні разом з своїми сім'ями, разом з своїми чоловіками та дітками. Звичайно, я проти війни в Україні. Я проти війни. Я тільки проти війни. Ми не готові ставати ворогами для своїх історичних та кровних братів. Це не метод вирішення, і ми всі за мир. Я тут точно проти того, щоб розпочалась війна. Я проти війни. Війна то це що? Це ж розруха, це взагалі та діти наші, та все. Вони діти ростуть. Це не метод вирішення проблеми. Я переконаний абсолютно, що 99% населення України бажає бачити Україну єдиною, непорушними кордонами. Я думаю, що все буде гаразд. А я проти війни, війна – це не метод вирішення проблеми. Ми не коричнева чума, ми рівненчани. І ми завжди раді бачити гостей в нашому бурштиновому краї з усіх куточків України, Росії та Європи. Ми маємо що показати і маємо чого навчитись. Ми теж знаємо русський язик, що ми точно так же розмовляємо на русському. І нет різниці, українці ми на українському язикі або на русському ми розмовляємо. Ми всі проти війни. І я хочу, щоб точно так же і восток нашої України увидел, что мы не бандеровцы. Вы посмотрите на этих мам. Ну какие мы фашисты, какие мы радикалы. Мы обычные мамы, которые хотят просто мира. Мы корни из России. Какие россияне нам не брати? Я только за мир. Запрошуем місто Рівне, навіть готовы оплатить квитки туди и назад, чтобы они приехали, побули у нас тут в гостях, поели нашего борщу, помпушок. І будемо дуже раді їх тут бачити. Росіяни, ми звикли до вас. Війна – не наше майбутнє. Росіяни – не наші вороги. Нам потрібен мир. Рівненщині потрібен мир. Україні потрібен мир. Це не є метод вирішення тих проблем, які можливо є в Україні. Ми хочемо порозуміння між братніми народами.